Привіт усім! Сьогодні зелений чоловічок забирає у синьому вулику рамки на відкачку. І зараз я вам покажу, що нам принесли сині пчоли з синього вулика. І чи буде у них синій мед. Отож, приступили ми до роботи. Забираємо рамки на відкачку у цьому прекрасному синьому вулику. Ось такий от результат синього вулика для зеленого пчоловічка. Не дуже, я вам скажу, хотілося б краще набагато. Але зелений чоловічок і цьому буде радий. Ось такий от результат. Ставлю у ящик. Потім ящик заберу на відкачку. Ось отак от меду приніс синій вулик для зеленого чоловічка. Ось такий от результат з меду. Хотілося б кращі рамки, але маємо те, що маємо. Ось такі рамки у синьому вулику для зеленого чоловічка. Ось така от красота. Забираємо це все діло на відкачку. І ще одна рамка.
Ось така от ще одна от рамка. Отак от меду приніс синій улик для зеленого чоловічка. Все, на сьогодні закриваємо ми вулик. Роботи на сьогодні у зеленого чоловічка завершені. Завтра будемо продовжувати працювати. Зелений чоловічок і синій вулик. Скільки він приніс меду зеленому чоловічку. На сьогодні все. Роботи ми на сьогодні закінчили. Все, на сьогодні все.